Депутати провели останнє засідання в цьому році, і вже з наступного ми дізнаємося, що буде з землею. Чи залишиться вона недоторканою для іноземців, чи таки її дозволять продавати. А ось кого точно з нового року можна буде чіпати, так це самих народних обранців. Звісно, де-юре. Але чи вдасться це на практиці? Закон виписаний дуже неоднозначно. А ось піар-компанію, якщо не вдаватися в деталі, цим документом нинішній парламент зробив хорошу. І собі, і президенту. Бо по факту ж обіцяв, зняв. Продавати виборцям депутатську доторканність політики почали ще 20 років тому. Зняти імунітет обіцяв Леонід Кучма, балотуючись на другий термін. У 2000-му навіть виніс питання на референдум. Люди повинні сказати. Сказали скасувати. Але парламент не квапився. Місія за каденції Кучми провалилася. Ми скасуємо депутатську недоторканність. Естафету перейняв Віктор Ющенко. Благородну ідею просував у передвиборчій кампанії нашої України 2007-го. Ми присягаємо. Скасувати депутатську недоторканність. Ніхто не повинен стояти над законом. Час минав, а стояти продовжували. Відібрати у нардепів імунітет погрожував навіть президент-утікач Віктор Янукович із партією регіонів. Безрезультатно. Дуже серйозне політичне рішення, про яке ми обіцяли вже, напевно, 20 років виборцям України. Обіцяли, але виконали наполовину. Два роки тому депутати підтримали зміни до Конституції, які скасовують їхню ж недоторканність. Проголосувати документ у цілому не вистачило чи то часу, чи то сміливості. Справу продовжила вже нова Зелена Рада. І що ви орете все время? 373 голоси в залі викреслили недоторканність із Конституції. Аби зняти імунітет із решти законодавства й остаточно, голосували ще раз у грудні. Вдало. Документом внесли зміни до закону про статус народного депутата та кримінально-процесуального кодексу. В ньому прописали, як притягнути нардепа до відповідальності. Затримати народного депутата можна буде лише під час або одразу ж після правопорушення. Тяжкий або особливо тяжкий злочин. У всіх інших випадках потрібне рішення суду і, головне, добра воля генерального прокурора. Майже всесильний із новим законом. Генпрокурор отримує максимум повноважень. Відкривати кримінальне провадження, клопотати про дозвіл на затримання, обшук чи арешт без його дозволу – ніяк. Такий маневр слуг сподобався не всім. Генеральний прокурор – це політична посада в нашій країні. Відповідно, це потім можна використовувати для політичного впливу. Проти цього відкриваємо кримінальну справу, проти цього не відкриваємо. Монополія генпрокурора заважатиме розслідуванню, скаржаться у Національному антикорупційному бюро. Саме НАБУ на пару з ДБР мало би займатися нардепами-порушниками. Вказана норма ставить під загрозу незалежність детективів НАБУ і прокурорів САП у своїй діяльності. Адже перед тим, як розпочати розслідування, вони мають звернутися до генпрокурора, щоби переконати його внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Переконувати не потрібно, кажуть автори закону. Генеральний прокурор реєструє справи в ЄРДР, але це не його право. Він не може вибрати, реєструвати чи ні, це його обов'язок. У разі, якщо генеральний прокурор якимось чином чи з якоїсь причини не вносить такі відомості, особа, яка звертається з таким зверненням, заявою, може оскаржити це питання в суді. Якщо справу на нардепа таки відкриють, посадити його на лаву підсудних буде складно. Бо без присутності депутата суд навіть не може ухвалити клопотання про арешт його майна. Ба більше, навіть ухвалювати надання дозволу на затримання нардепа суд буде змушений за участі самого нардепа. Якщо депутат не приходить в суд, арештувати його майно не можна. Ви собі уявляєте депутата, якому кажуть, прийдіть в суд, що ми хочемо ваше майно арештувати, який туди прийде? Ні, він або вночі перепише все своє майно, або полетить за кордон і скаже, що в мене серце прихопило. Виходить так, ми запрошуємо народного депутата, він приходить або не приходить, тому що є, що він може з'являтися з поважних причин. То скільки таких поважних причин може бути і як довго це може тривати, невідомо. То фактично людина може підготуватися. Обійти закон можна і в інший спосіб. У цьому допоможе правка від опозиційної платформи «За життя». Вона позбавляє депутата юридичної відповідальності не лише за слова та голосування у залі. Покарання не передбачено і під час виконання депутатських повноважень поза парламентом. Що це за повноваження, у законі не уточнюється. А цим можуть маніпулювати адвокати нардепів у судах. Будь-який злочин можна нею перекрити. Депутатські повноваження починаються з фактично складання присяги і завершуються, коли людина йде з посту народного депутата. Автори спеціально закладали цю колізію,
дію, щоб можна було за цією підставою будь-яке провадження затягнути або закрити. Такі нечіткі формулювання, вони дають можливості для маніпуляцій і для того, щоб там в судовій, наприклад, практиці воно вирішувалося якимось чином, кожен вирішує сам по собі. Зважаючи на досвід депутатів, особливо від ОПЗЖ, вони знають, що вони пропонують і знають, за що вони голосують. Вони там всі найбільш досвідчені в порівнянні з усіма іншими. Менш досвідчена монобільшість наполягає, на реальні злочини депутатські повноваження не поширюються. Жоден злочин, який вчинить народний депутат України, не може вважатися його депутатською діяльністю. Злочин не є депутатською діяльністю. Тому тлумачити цю правку, що вона начебто надає індульгенцію для народних депутатів, абсолютно неможливо. Не індульгенцію, а лише захист політичної діяльності виправдовується в опозиційній платформі і збирають підтримку інших фракцій. Не несе відповідальності за виконання своїх функцій, депутатських повноважень, як в залі, так і при їх виконанні. Що тут поганого, я не розумію. Політична діяльність народного депутата точно має бути захищена. І захищена серйозно. Коли людину переслідують за вислів, Верховний суд повинен сказати, є це політичним переслідуванням або ні. Закон разом зі змінами до Конституції запрацює вже 1 січня 2020-го. Ще президент не підписав. Цим законом створили мільйони правових колізій і забетонували депутатську недоторканність, а тепер будуть вам розказувати, що вони її зняли. Ветувати закон як загрозу для слідства Зеленського закликали НАБУ і САП, але поки президент мовчить. Втім, недоторканні чи просто смертні, реальних результатів від розслідування справ щодо депутатів не густо. За роки незалежності Верховна Рада позбавила імунітету 19 народних обранців. Це мене селянь представилась в декабрі 16-го року, ну, три роки ходив без неприкосновенності. Екс-регіоналу і чинному нардепу Вадиму Новинському закинули співучасть у викраденні священнослужителя Олександра Драбинка. Справу розслідували і заштопорили. До реальних вироків слідство дійшло лише щодо трьох нардепів, які відбули термін у в'язниці. Інші доторканні депутати покарання уникнули. Ірина Сисак, Юрій Усік, Олексій Тищенко. Час підсумки.